Традиційно найзаможніший місцевий нардеп Олександр Герега, 34 земельні ділянки у Київській, Одеській та Волинській областях. Мережа епіцентр і десятки інших підприємств, і не лише в Україні, а й на Кіпрі та Британських Віргінських островах. Квартири і житлові будинки у столиці та провінції. Чимало з них зареєстровано на дружину Галину Герегу. А ще ця заможна пані може похизуватися численними каблучками, браслетами, сережками, кораловими, намистами, сумками, хермес та швейцарським годинником Бреге. Є там серед депутатів певна мода там, на ті чи інші фірми-годинників, на ті чи інші автомобілі, так само на одяг, коли депутати їдуть і скуповуються за тисячі доларів, купляють собі куртки, там штани, носки, не знаю, що вони там декларували дороге. Тобто, ну та це своя тусовка, і напевно, що в цій тусовці є якісь тренди, і вони намагаються відповідати один одному. А от партійний соратник Греги Андрій Шенькович у порівнянні зі своїм патроном задекларував доволі скромні статки: 80 тисяч гривень заробітної плати та ще стільки ж компенсації вартості готельного номера. Ще у власності нардепа лише одна квартира у столиці та два автомобіля. Майже нова Pajero та старенький Volkswagen Golf. А от грошові активи Шинковича немалі та становлять 255 тисяч доларів, півмільйона гривень та майже три тисячі євро. Оця перша сама декларація цьогоріч. Вона є нульова, тобто все те, що ти назбирав, ти можеш показати, щоб потім, якщо щось інше вспливе, до тебе не прийшли як мінімум громадськість, а як максимум з антикорупційного бюро і не запитали, звідки це в тебе нажито. Адже ти показав в 16 році там незначні суми готівки, немає нерухомості. А тут ось в тебе з'явилось з'явився автомобіль чи з'явився дорогий годинник. Ишній хмельницький міський голова Сергій Мельник задекларував менше ста тисяч власних доходів. Нардеп має квартиру у Хмельницькому, більше як на сто квадратів, гараж, господарське приміщення та земельну ділянку площею понад 200 соток у селі Маломолинці. Також ексмер володіє корпоративними правами, невеликою часткою УПАД Укрелектроапарат та КСП Бужок. Дружина Сергія Мельника є кінцевим власником ПП Еверслі і ПП Ринок Дарсон. А ще у власності дружини незавершений дім в елітній місцині поблизу озера у Хмельницькому. раніше ти міг побудувати собі палац, просто його не здати в експлуатацію, але фактично жити в ньому? Ну і показувати, що ти живеш там на 40 квадрата на 40 квадратах з бабусею. Зовсім не бідує і Сергій Лабазюк. Він власник аж 11 компаній та оздоровчого комплексу у кончі заспі, площею понад 600 квадратних метрів. Пересувається нардеп на двох автівках Лендровер та Мерседес benz Обидві 2011 року випуску. Депутат Олександр Ксенджук заробив трохи більше півтора мільйони гривень. Левова частка прибутків дохід від відчуження рухомого майна. Окрім того, нардеп задекларував 5 мільйонів 250 тисяч гривень вкладені. У дорогоцінні метали, а ще чотири легковика, дві вантажівки та шість причепів. І я думаю, що вони зараз показали, якщо не все, то майже все. Ну якщо не показали, то ми будемо свідками значних розслідувань. Нардеп Володимир Мельниченко з родиною володіє двома будинками, двома квартирами у столиці та п'ятьма у Кам'янці. І ще 10 квартир пана Мельниченка недобудовані. Ще один депутат Роман Мацола із сім'єю володіє квартирою у 200 квадратів у Львові, гаражем та земельною ділянкою, записаною на самого нардепа. У ордені Мацоли найбільший минулорічний дохід приніс сам голова сім'ї. Це більше півмільйона гривень. Переважна більшість з яких це банківські дивіденти. На його банківських рахунках 6 мільйонів 630 тисяч гривень. А от нардеп Віктор Бондар поціновувач мистецтва. У його власності чимала колекція картин, антикварних виробів, годинників та ювелірних прикрас. Його родина має будинок під Києвом, квартиру в Одесі, земельні ділянки в РПНІ та Криму. А сам депутат є власником 50% ТОВ Бутінформ. Найбільше яке покарання, напевно, що зараз можуть отримати неправдиві декларанти. Це штраф. Штраф смішний, до речі, там ну порівняно з тим, що вони декларуються там до 51 тисячі гривень, але, але це є великий мінус їхній політичній кар'єрі. Реакція національного антикорупційного бюро має бути вже найближчим часом. Утім, кажуть громадські активісти, якихось масових арештів чекати не варто, бо всі справи спочатку мають пройти через суд. Світлана Русіна, Володимир Саприкін для інформаційного випуску.